А як потукся кличе? Урля. Урля. Розказуйте, що тут? Ви мене знаєте всі. Він нам коротко розкаже, що тут стало. Ну так як що це стало? Тут очі бачать, що це робить. То постійно вони так, і не тут, зробили то зробили, там рештанової щиткою обрізали. Не можеш пройти, не проїхати, навіть на екскурсію, ті водяки пішли, пани гудкись. А хто розрив пар, то дали потук? То кажуть, що то як ті бив трактор. Розрив, там наваляли. А то офіційна лісосіка обрізали, або що? Офіційна лісосіка? Сказали, що документи не... Я не розумію, хто такі дозвола дає. Я Мариничанин Толі Йосипович, я визвав поліцію. Для провірки документів на правомірність вирізки лісу. Прийшла поліція, пописала, трактор був без документів, але сказали, що документи всі є для перегону на трактор. Факт того, що вони ріжуть над хатами, а чому це все сталося? Тому що як жителі, у нас село, вулиця не газофіцірована, то ми просили, щоб нам дали ті вальожник брати, що лежить на землі. Нам не дозволяють нікому, взагалі жителям. Не то, що мені нікому не дозволяють. А так як брезин дозволить, так? Та як вони ріжуть прямо над хатами, прямо над хатами зробили собі, сказали, що це вибіркова рубка якась, квартал, 7-3, коротше, сказали, що став. Я точно не розбираюся в цьому. І вони прямо потиком тігають, річкою тігають, розрили собі річкою дорогу. Волок зробили, тігають там, де дивіться, на загороду. Який... От, подивіться, де натягали. О, та то людське, то Любіна, то та земля, ні? То на Любіну землю натягали, але вони договорилися з нею, не знаю, договорилися, не договорилися. Ні, просто витримати. То хворо дерево. То і здорове дерево. Це вони сюди стягали ліс, як різали. А як стягали, куди? От потиком. Ага, то дулу потиком дулу тягали потиком прямо? Дулу потиком тягали з лісом, дулу потиком, ну і сюди затягали. І тут типу естакаду зробили. Естакаду зробили, так. Да. Тупо дулу потиком. Та дяди, не видиш дулу потиком тягали. Пояди то просто тягали. Фінал. Пояди, видиш, згори. Вже все спешили. Я поняв, що то згори це стігує. Та де, куди ти, диви, я дулу потиком. Я ж мав діти, то потук. Точно же потуком. Да. А то фінал. Ну так ось сліди. Сліди, а де так відломилася одна ветка. А у потук куди попадуть? Зверху. А то до річки попадуть. Зверху до річки попадуть і річкою тягають. Рибо, екологія. А чекай, би я обійшов тут. Я кажу, то хіба подири його. Ну працне тут, тому що не прапор вішати. Ну дивіться, так. Ну, річку і тягаю яде. Прямо у річці проблема вони. То фінал. Ага, куди не зайде. Ага, тут типа такий об'їзд потиком зробили. Ну, а поліція що казала? Що, брізову? Казала, походькали їх у лісі. Документи найвезуть. Документи не є в начальстві документів, у них ніяких документів не є. Ну а тут хто старший в тому лісі? То мусить у них бути хтось старший. Я не знаю, лісничий, хто не знає, хто. Казали, що Шанта лісничий приїде, привезе документи, але він так сказали, що на раді він не привіз. Переговорив по телефоні і міліція, поліція поїхала до нього там чи куди, не знаю куди поїхав. А вам хоч пообіцяли з вами якийсь діалог або що? А який діалог? Я написав, пояснюючи, чого я визвав і за чого це все пішло. Що як жителям то не дають, навіть вальожник брати, то що на землі лежить, ловлять, а самі роблять безпреділ понад хатами. Що хочете роблять? Вечорами тігають? Там навіть колодязь є. Люди, які люди з колодязі мають воду. Так, да. І води не є вже, все.